У Маріуполі триває активна фаза АТО. Там українські силовики вже звільнили кілька адмінбудівель, а також приміщення місцевого профтехучилища, де був штаб терористів. На місці подій працює наш кореспондент Андрій Лащ. Зараз він з нами на прямому зв'язку. Андрію, привіт ще раз. Тобі розповідай, що зараз відбувається у Маріуполі. Так, Юля, вітаю. Зараз на цю хвилину у Маріуполі продовжується антитерористична операція. Вибухів, правда, із гранатометів, пострілів, точніше, не чути. Як ти вже і сказала, було звільнено четвертий корпус повністю політехнічного університету від терористів. Звідти також вдалося звільнити і одного полоненого. Жінка це чи чоловік зараз з'ясовують там на місці. Крім того, нам вдалося дізнатися, що зараз в одному з батальйонів, це Азов, є четверо поранених, один з них у важкому стані. Крім того, стало відомо, що терористи працюють, снайпери, зокрема, з кущів. І чи ведуть вони прицільний вогонь конкретно у цю хвилину, невідомо. Будемо сподіватися, що ні. Крім того, стало відомо, що терористи пошкодили газопровід. Туди на місце зі штабу антитерористичної операції одразу ж були відправлені необхідні комунальні служби. Також варто сказати, що комунальний транспорт у центрі міста не працює. І от за попередню інформацію, яку нам вдалося дізнатися, ми її обов'язково зараз перевіримо, туди вже рушимо невдовзі. Терористів взяли в таке собі кільце і звідти їх не випускають при цьому нацгвардійці. Не пускають у зону активних дій людей. Тобто їх, можна сказати, просто остерігають від лиха. Власне, поки що на цю хвилину це вся інформація. Юля. Дякую тобі, Андрію. Дякую тобі за роботу. Будь обережним. Це був наш кореспондент Андрій Лащ. Він стежить за перебігом АТО у Маріуполі.